Всім вітання! Мене звати Гонза Олена і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми роздивимося костюми з фільму «Круелла» 2021 року режисера Крейга Гіллеспі, також відомого за фільмами «Ларс та справжня дівчина» 2007 року та «Тоня проти всіх» 2017 року. Художницею по костюмах цього фільму стала Дженні Беван, і він приніс їй 3-го Оскара. Попередні 2 вона отримала за фільми «Кімната з видом» 1985 року Джеймса Айворі та «Шалений Макс. Дорога люті» 2015 року Джорджа Міллера. Також, напевно, її костюми ви могли бачити у фільмах «Чорна орхідея» 2006 року Брайана Де Пальме, «Шерлок Холмс» 2009 року Гая Річі та «Король говорить» 2010 року Тома Хупера. Беван наголошує, що вона не є модельєркою, вона оповідачка, що пише історії через одяг. Насправді, одяг її не цікавить у реальному житті, проте їй подобається робити ці історії, і це вдається в неї дивовижно. Художниця по костюмах використовувала як орієнтири діснеївський анімаційний фільм 1961 року та ігровий фільм 1996 року та його сіквел 2000 року із Гленн Клоуз у головній ролі. А також вона надихалася власним досвідом 1970-х років. Тоді їй було трошки за 20, і вона шила собі вбрання з тканин, що купляла в Ліберті, лондонському універмазі, де головна героїня цього фільму знаходить свою першу роботу в сфері моди до того, як на неї звернула увагу інша героїня цього фільму – модельєрка Баронеса. Історія Круелли – це історія дитинства, юності та дорослішання Естелли, яку грає Емма Стоун. А Круелла – це прізвище, яке дала мати своїй дочці через її бунтівну поведінку. Коли маленьку героїню виганяють зі школи, вона зі своєю матір'ю вирушає до Лондона у пошуках нового життя. Та по дорозі вони зупиняються у Глемон-Холлі, де живе баронеса фон Хелман у виконанні Емми Томпсон та сама модельєрка. Поки мати зустрічається із нею наодинці, маленька Естелла пробирається в її особняк, де вперше бачить модний показ. І це кохання з першого погляду. Але з показу її виганяє трійка злих далматинів. І, на жаль, Естелла стає сиротою. Пройшовши нелегку школу життя у Лондоні 1970-х років, вона живе, тим не менш, намагаючись не зраджувати свої мрії, наскільки це можливо, але фарбує своє чорно-біле волосся. Вона постійно шиє різноманітний одяг і разом з 2 хлопцями та 2 цуценятами влаштовує з вуличних пограбувань справжні театральні інсценування. Але одного разу їй дістається золотий квиток, чи точніше біжева візитка однієї з провідних модельєрок тієї самої баронеси. І це шлях до кар'єри, про яку вона мріяла з дитинства. З командою приблизно у 15 осіб Беван розробила костюми для головних героїв, а потім ретельно підібрала вбрання і для сотень статистів, відвідуючи вінтажні крамниці для натхнення. Наприклад, вона розповідала, що щоп'ятниці відвідувала Портобелло Роуд у пошуках речей та натхнення, і, зокрема, там було багато високих чобіт та спідниць, що для неї якраз були ті самі 70-ті. За сюжетом фільму не дуже зрозуміло, чому саме Круелла стає ненависницею далматинців, адже ворог тут позначений інший. Але про це нам думати ніколи, тому що Беван з її командою створюють шалену череду костюмів, що натхнені такими майстрами, як Вів'єн Вествуд, Олександр Маквін, Джон Гальяно та з деякими посиланнями на Девіда Бої та Марію Антуанетту. У режисера був свій чіткий візуальний план щодо фільму, і Беван використовувала його як відправну точку для своїх мудбордів. Для Круелли вона використовувала класичну палітру самої Круелли, а це чорний, білий та червоний, і
по мірі розвитку сюжету персонаж темніше і темнішують її костюми. Вони стають більш контрастними, різкими та суворими, що схоже на ту саму класичну Круеллу. У команди художниці по костюмах було не так багато часу, насправді, на створення всіх цих культових образів. Всього 10 тижнів, плюс додаткові 6 через те, що Еммі Стоун потрібно було відновитися після травми плеча. Тканини для костюмів Беван закупляла у крамницях Лос-Анджелесу, Атланти та Лондона. А, наприклад, костюми, які носить Кірбі Хауелл-Батіст, яка грає у фільмі журналістку Аніту Дарлінг, були з принтами у дусі 70-х, які вони знайшли у Moods Fabrics. Інші принти, які ми бачимо, зокрема, на одязі Емми Стоун на показах Круелли, були зроблені на замовлення. Загалом у персонажки Емми Стоун Круелли було 47 костюмів у цьому фільмі, у баронеси Емми Томпсон 33, у Хораса та Джаспера, соратників Круелли, по 30 костюмів. До речі, їх образи якраз були натхнені анімаційним фільмом 1961 року. І це ще все не враховуючи сотень костюмів для статистів на вечірках і балах, де кожного разу брали участь як мінімум 70 акторів. По суті, Круелла у цьому фільмі є бунтаркою, і її характер більш впливає на одяг навіть, ніж той панк 70-х. Її речі розповідають її історію, де вона опинилася, що вона могла дістати та взагалі собі дозволити. Потім, чого вона навчилася та як вона адаптується із цим, а далі вона вже стає схожою на версію Круелли, тієї самої, яку грала Гленн Клоуз. Круелла є знаковою лиходійкою Діснею, і її інтерпретували по-різному. Ентоні Павел, що був художником по костюмах 101 далматинця фільму 96-го року, був одним з найяскравіших представників своєї професії. І вже ж Беван дуже хотілося показати йому, що вона робить, але, на жаль, він дуже довго хворів, і вона не змогла з ним зустрітися. Проте через костюми вона надає йому належне, хоча й не напряму. Та переходячи нарешті до розгляду костюмів цього фільму, спершу хочеться звернути увагу на баронесу у виконанні Емми Томпсон, головну антагоністку цього фільму, що дещо нагадує Міранду Пріслі із «Диявол носить Прадо» та Рейнольдса Вудкока з фільму «Примарна нить». У житті баронеси все чітко, все прописано і є симетрія у кожному кадрі. Вона пунктуальна, вона вимагає цього і від її підлеглих. А у її образах ми бачимо симетрію та приталені силуети, які Беван розробляла разом з художницею по костюмах Джейн Лоу. Баронеса насправді дуже хороша дизайнерка, але дещо старомодна. І це ми бачимо у її образі. Вона завжди виглядає ідеально. Проте її ідеальність дещо вибивається із сучасного світу. Беван для цього використовувала естетику Dior New Look. Вона шукала спеціальні тканини з певною текстурою для того, щоб образи були більш структуровані. І це якраз надихало на ці самі ідеальні образи, які підкреслені чи тюрбаном, чи рукавичками та іншими певними аксесуарами, що зараз не дуже часто використовують. Що стосується костюмів Естели Круелли, то тут Джанні Бівен взяла 10 валіз та полетіла до Лос-Анджелесу до Емми Стоун додому. У валізах були, зокрема, кумедні речі чи речі, які могли б до чогось підійти. Це була доволі випадкова колекція, і загалом вони не використовували доволі багато вінтажних речей у цьому фільмі, але вони були у валізах, щоб просто зрозуміти, що підійде, що почне грати в кадрі, чи на героїні, а що ні.
Художниця по костюму згадувала, що їй подобалися деякі ранні образи Естели Круели, зокрема, коли вона почала працювати у Liberty London. Це штани-кюлоти, маленькі жакети та певні аксесуари. Як справжня майбутня модельєрка, героїня Емми Стоун не могла не десь підібрати сумочку від Луї Вітона. До речі, цікаво, що сама Емма Стоун є обличчям Луї Вітон і вже доволі давно виступає у рекламах цього бренду. Навіть цього року вона представлена з сумками колекції Луї Вітон. Тож, можливо, що окрім цікавої деталі, це був ще й омаж до того бренду, з яким вона співпрацює. Коли ми бачимо молоду Круелу, яка починає працювати у домі баронеси, а вже ж не тільки баронеса нам нагадує Міранду Пріслі із «Диявол носить Прада», а й сама Круела схожа на Андрея із цим підносом із їжею. Але ця дівчинка більш стильніша, ніж героїня того фільму. На Круелі, окрім її стильних окулярів, є ще доволі багато речей, що нагадують силуети Вів'єн Вествуд, моделей того періоду. Зокрема, вона носить багато темного кольору, віддає перевагу темно-синьому, чорному та сірому, але у неї дуже багато візерунків, якихось деталей, іноді металевих, що дещо нагадують броню, яка ніби її сковує. Але по мірі розвитку сюжету вона, коли випускає на волю ту саму Круелу з Естелли, її образи стають більш обтягуючими, більш контрастними, візерунки віддвігаються контрастами та суворістю її образів. Коли ми вперше бачимо нарешті Круелу, а не Естелу, вона з'являється на балу, де є монохромний дрес-код. Вона з'являється у білій накидці, але підпалює її, і перед нашими очима вже Круелла у червоній сукні силуету русалка, що дещо нагадує моделі Маквіна. Насправді, по сюжету, це сукня, перероблена з сукні старої колекції самої баронеси 1965 року, яку вона знайшла у магазинчику свого нового приятеля Арті, десь поблизу Портобелло. Я її вдосконалила, каже вона конкуренці. Бівен розповідала, що у самому сценарії було прописано, що цей плащ згорає. І їй було цікаво, чи дійсно можна реалізувати це в реальному житті. Не те, щоб вона прям хотіла це зробити, але хотіла знати, що така можливість є. І виявилося, що дійсно існує така річ, як вогняний дріт, який можна вмонтувати у краї цього плаща, і вони навіть в якийсь момент зробили такий макет. А що стосується самої сукні, то через те, що цей бал був чорно-білий, вони вирішили, що червоний буде найанархічнішим кольором. Жоден інший, у тому числі і жовтий, просто не підійшов би. Насправді, ця червона сукня – це данина сукні Чарльза Джеймса під назвою «Дерево». А її, як виявилося, дуже мріяв зробити закрійник відділу костюмів Єн Волес, і він отримав цю можливість, але єдина зірочка у цій задачці була в тому, що ця сукня мала бути переробленою із старої. Отже, спочатку їм треба було зробити сукню, у якій буде достатньо тканини, так, щоб вже кінцевий варіант, який натягає сама Круела, виглядав так, ніби це дійсно перероблена сукня. А щодо самої Беван, вона дуже переживала через те, що ця сукня доволі вузька, і Емма Стоун не зможе в ній достатньо вільно рухатися, що їй потрібно трошки більше простору для колін. Але Емма сказала, що все буде добре, і, як ми бачимо у фільмі, так і вийшло.
Коли наступного ранку після її дебюту на балу ми бачимо Естеллу, вона постає у доволі цікавому, екстравагантному вигляді. На ній ансамбль із шкіряної куртки, що прикрашена геометрично клітчастим візерунком, та спідниця силуету з додаванням тюлю і ще ботильйони. Вона виглядає доволі ефектно і, як здається, це якраз той переломний момент, коли естетика Естелли панківська змінюється гламурністю самої Круелли. До речі, це дещо нагадує останню колекцію Ів Сен-Лорана, коли він працював у Диорі. Тоді він вивів на подіум моделей у шкіряних куртках. Це не дуже сподобалося жінкам, що купляють речі у цьому будинку моди. Тож після цього Ів Сен-Лоран мав покинути своє місце дизайнера у Діорі, але тим не менш, як казала сама Круелла, я хочу творити мистецтво та створювати проблеми. По суті, це робив і сам Сен-Лоран, і Круелла у цьому образі, коли вона доповнює його ще й тростиною, запевняє нас доволі щиро, що так і буде. І наступний яскравий образ Круелли – це байкерський костюм, так званий, у якому вона з'являється на показі мод з написом «Майбутнє» на обличчі. До речі, цей шрифт був взятий з альбому Sex Pistols та нанесений аерографом на обличчя Емми Стоун. Цей образ Біван допомагала розробляти кравчиня з Австралії Крістен Флетчер. Вони разом зробили шкіряну куртку з аплікацією із ніби велосипедних шин, та ще додали і штани із блискавками, які так гарно виглядають увечері. Особливість цієї куртки ще й полягає в тому, що тут з'являються високі плечі, якраз відсилка до лиходійки Круелли Глен Клоуз 90-х років. Саме тут ми вже бачимо, як формується сам стиль цієї жінки. Коли ця бунтівниця знов з'являється на черговому заході баронеси, вона там з'являється на сміттєвозі. Приїздить цей сміттєвоз, і звідти випадають певні якісь незрозумілі клапці, з яких виходить сама Круелла в ідеально підігнаному корсеті з газетних вирізок про неї саму. Потім сміттєвоз від'їжджає, і ми бачимо ще й шлейф з тканин, з певного одягу. Виявляється, що це одяг також якоїсь вінтажної колекції, весняної колекції самої баронеси 1967 року. І це якраз підкреслює фразу, що для одної сміття, для іншої скарб. Ця сукня нам нагадує таких бунтівників моди, як Джон Гальяно, коли він працював у Диорі, а вже ж саму Марію Антуанетту. А цікавий факт, що цю сукню треба було робити, з цією, там, здається, 40 футів довжини ця спідниця була, і вона повинна була бути легкою. Тож її робили із паперового шовку. Виявляється, що з ним легше працювати, ніж взагалі з паперовою газетою. Тож друкували цей принт на цей шовк і потім поєднували це все воєдино. А ще цю сцену знімали на морозі в Лондоні і у 2 години ночі, але її зняли дуже швидко, за 1 чи за 2 дублі, тож Еммі Стоун не довелося мерзнути у цьому вбранні. Але для подібних сцен і для подібних суконь, а вже ж потрібна ще й додаткова сукня. Коли шьють подібні речі, як, наприклад, ця сукня, по часу це займає як мінімум місяць, і це не враховуючи примірки та корективи. І
Ви просто уявіть собі, що насправді цих суконь було дві, щоб якщо з цією щось сталося, щоб її не лагодити, можна було б її замінити якимось більш дешевшим варіантом. Але не заміняли, все зробили добре. Але уявіть собі, їх було цілих дві. У кожної глядачки після перегляду цього фільму з'явилася власна улюблена сукня і, можливо, не одна. Особисто я просто закохалась в образ на даху машини. Це коли Круелла замикає суперницю у її автомобілі та збігає на дах цього автомобіля в своїх армійських черевиках і мундирі, що прикрашений позолоченими шпильками, ланцюжками та погонами. Розглядання цього мундиру – справжнє задоволення та медитація, чого тільки варті епалети, прикрашені кониками і каретами. А робота над спідницею костюмерки, знов-таки Крістен Флетчер, варта розробки інженерів-техніків. Вона разом із студентами зшила 5060 пелюсток, що зробили спідницю з органзи настільки об'ємною, щоб нею можна було прикрити автомобіль, але водночас настільки легкою, щоб у ній можна було забігти на її дах. Цей образ дуже королівський, і навіть її волосся укладене короною. Ця сукня може дещо нагадувати роботи Джона Гальяно під час того, як він був головним дизайнером у домі моди Dior. Але водночас тут трошки більше такого бунтівного панк-посилу, що властивий Вів'єн Вествуд. Хоча, може, трошки нелогічно цю сукню вносити у список речей найяскравіших образів Круелли Естелли, але, тим не менш, хоча вона не надягає цю сукню, вона її створює. І створює для весінньої колекції лейблу Баронеси, але, як очікується, цю заслугу Баронеса хоче приписати собі. Ця сукня мерехтить своїми намистинками і зачаровує своєю неординарністю. Вона силуетом дещо нагадує класичний New Look Dior. Але кульмінація настає в той момент, коли ці крильця оживають та розлітаються по всьому модному дому Баронеси, так як і планувала Естелла. У цьому фільмі доволі багато символізму, як поверхневого, так і глибоко культурного. І прикрашання подібним чином одягу – це історія колонізації, якій вже близько 200 років. Використання надкриль жуків-драконів, що походять з родини златок, доволі давня історія, і вони водяться по всьому світу, тож їх використовували від Перу до Індії. В Індії, зокрема, ця вишивка над криллями була доволі розповсюджена, і вона використовувалася на одязі для всіх статей. Ці надкрилля розрізалися як паєтки, і вони найчастіше обрамлювалися в певний орнамент. Надкрилля найчастіше використовували з нарвозі. Це так звана вишивка золотими нитками, і вона нашивалася на бавовняні тканини чи шовкові. Зараз досі у музеях можна побачити різні предмети одягу, починаючи від чоловічих тюрбанів та взуття, і закінчуючи жіночими сарі, що були обрамлені цими надкриллями. Хоча через колонізацію в англомовному світі мода на сукні, обрамлені крилами жуків, прийшлася на 19 століття, тим не менш і на початку 20 століття вони були в моді. Найяскравіший приклад сукні із жуками був розроблений у 1903 році Жаном Філіпом Вортом для Леті Карзон, і називалася ця сукня павлиня. Сукня, вона обрамлена була і павлинім пір'ям, а всередині якраз були часточки цих надкриль.
Але через те, що леді Керзон та її чоловік були віце-королівською парою, тобто вони продовжували британську владу в Індії, ця сукня має трошки неприємний символізм, зокрема для самих індійців. А ось трошки раніше з'явилася не менш відома сукня, яку розробила дизайнерка Еліс Комінскар для акторки Елен Террі для спектаклю «Макбет». І її помітив Оскар Вайлд. Цю сукню ми більш знаємо по картині 1889 року «Сарджента», яка була зроблена у повний зріст. І, до речі, зараз ця сукня іноді представлена на виставках. А щодо кінематографу, не можу просто про це не сказати, адже не тільки Беван у порівняно нещодавніх фільмах використовує цей компонент одягу, ці надкрилля. Наприклад, дизайнерка по костюмах Колін Етвуд використовувала надкрилля цих комашок-драконів, цих златок у фільмі «Білосніжка та мисливець» 2012 року на одному з костюмів, а також дизайнерка по костюмах Олександра Бірн робила один із костюмів у фільмі «Єлизавета. Золотий вік» 2007 року, також із златками. І а вже ж на подіумі з'являлись речі із подібним обрамленням. Зокрема, ви думаєте, що я скажу про Олександра Маквіна, а я не скажу про нього, я скажу про дизайнерів фірми On Aura Tuvu і їх театральну сукню, безперечно, фантастично шикарну. А ще бельгієць Дріс Ван Нотен у своїй колекції осінь-зима 2015-16 років також використовував штучні надкрилля для одного з образів. Але, повертаючись до Круелли, треба сказати, що жодна Круелла взагалі не може обійтися без плямистої хутряної накидки. І тут божевільна молода Круелла Стоун з'являється на власному подіумі у такій шубці, прикрашеній спереду пряжками та в асиметричній спідниці. Спершу вона дає нам їжу для роздуму, так як і для баронеси, що, можливо, вона використала це хутро з улюблених собачок баронеси, які пропали. Але, будьте певні, жодна тваринка не постраждала, це було синтетичне хутро, але воно виглядає не менш ефектно. Але, як казала сама Беван, вона не думала про це пальто у такому ключі. Вона, звісно, надихалася образами Глен Клоуз у фільмах «101 далматинець» 90-х років, але вона розповідає саме історію. Вона не хотіла перебільшувати якийсь вклад Круелли, але, тим не менш, не переобтяжуючи цей образ деталями, вона дійсно зробила вибуховий наряд. Але сама Беван розповідала, що ця сцена для неї була найскладнішою і не через костюм Круелли, а через костюми танцівників. Нагадаю, що ця сцена мала розповідати про показ самої Круелли, і тут була панк-естетика для її колекції. Сама Беван розробила близько 6 варіантів костюмів для другорядних персонажів, але проблема була в тому, що ці зйомки проходили у грудні, і це була 11-та вечора у Грінвічі, і ці герої вилазили з фонтану. А зараз ці костюми, на думку навіть самої Беван, виглядають доволі ефектно, напевно, саме через те, що вони мокрі. Але на той час це для неї була дуже важка історія, і вона була дуже занепокоєна, як все пройде.
І а вже ж не можна оминути образ гала-концерту. Ця кульмінаційна подія була зроблена просто фантастично і приголомшливо. Якщо ви дивилися, ви напевно пам'ятаєте, що всі гості, що були запрошені, отримали ще й образ самої Круели. Всі були одягнені як вона. І ця геометричність і майже, як казала в одному з інтерв'ю, військова одноманітність зроблені для хаосу цієї всієї сцени. Приголомшує сама робота костюмерів, тому що цих статистів, напевно, було кілька сотень. І вже ж серед них з'являється сама Круела у сукні з V-подібним вирізом. Ця сукня до підлоги, і вона ще обрамлена накидкою із ланцюжками. Її зачіска у цій сцені мені дуже нагадує Дафну Гіннес. Я думаю, що якраз її образом могли надихатися для цієї сцени, тому що вона просто культ моди у певному значенні цього слова, і якраз повторення її особистого стилю може тут віддзеркалювати певну таку м'яку і одночасно сувору естетику. А вже ж, якщо розбирати цей фільм скрупульозно, ми можемо згадати і символізм та певні референси і у другорядних героях. А вже ж друг та він не дизайнер по костюмах, але приятель, що надихається. А хоча ні, він шиє, здається, костюми Арті, що продає одяг вінтажний десь поблизу Портобелло, він якраз натхнений образами молодого Девіда Боуї. А, наприклад, один із помічників баронеси просто повторює образ молодого Ів Сен-Лорана у своїх окулярах та з певною незграбністю. Але, тим не менш, сама Бевен розповідала, що коли у неї запитали, який образ їй найбільше подобався, який костюм, вона сказала, що найулюбленішим костюмом серед усього цього фільму був костюм криси для Чихуахуа. Погодьтеся, це дійсно доволі класний костюм. Цей фільм про походження та розвиток Круели є доволі цікавим. Він дійсно має доволі сильні предпосилки для того, як сформувалась би Круела, яку ми знаємо з фільмів 90-х років. Якщо ви не дивилися цей фільм, але подивилися цей епізод, я вам заздрю, тому що цей фільм фантастичний. Обіцяють, що вийде друга частина, дуже на неї сподіваюсь і чекаю, але не певна, що вона вийде, але все можливо. А якщо вам цікавий контент щодо розбору костюмів, підписуйтеся, залишайтеся. І наступного тижня ми знов роздивимося костюми з якогось фільму і будемо розглядати взагалі щось цікавеньке. Що ж, бувайте, до зустрічі, дякую.